Росіяни продовжують штурмувати Бахмут, мають частковий успіх, але українські захисники тримають місто. Це офіційне повідомлення Генерального штабу Збройних сил України. Пане Романе, як виглядає ситуація на Донеччині вашими очима, на землі, як то кажуть? Прошу. Ситуація на Бахмутському напрямку дуже складна. Кацапи дійсно дуже пруть, насідають, валять з усього, чого можуть. Місто донищують дотла, те, що не знищено. Там і так вже міста майже не залишилося, інфраструктура повністю зруйнована. Будівлі, всі 100% будівель по тим чи інакшим способом якимось пошкоджені. Велика частина будівель просто зруйнована. Кацап нищить місто Бахмут, донищує і населені пункти поряд з ним. Валять артою дуже кріпко, насипають, що раніше квадратами десь квадратний кілометр на квадратний кілометр. Зараз криють по рамку, хто знає, один квадратик із 9, це 333 квадратних метри на 333 квадратних метри. Та все ж це величезна територія, це ділянка більше, ніж футбольне поле. А під час одного такого залпу ця територія знищується і випалюється, залишається по суті як доворонка, як воронка, і нічого більше, крім того. Кацапи застосовують свою стару жуківську тактику радянську. Вони спочатку валять крепко артою, потім посилають свій перший ешелон, там невеликою відносно групою, десь до 15 чоловік. Це, як правило, їхні якісь там спідозні, сифілісні, ходячі мертвеці. Вони, як правило, обв'язані трьома білими пов'язками, що означає, що не підлягають евакуації. Після того, як ця група знищується, знову йде масований артилерійський обстріл і другий ешелон. Якщо порівнювати з ранішим, то кацапня цими тілами прикривалися. Зараз, наскільки розумію, бояться навіть прикриватися, тому що можуть підцепити самі ж якусь заразу від цих, від свого першого ешелону, так би мовити. Ми з батальйоном «Свобода», ми зараз знаходимося на бойовому злагодженні. Зараз 4-та бригада оперативного призначення «Рубіж» близь наших позицій тримає лінію оборони міцно і інші підрозділи. Бахмут стоїть, Бахмут б'ється. Пане Романе, всі ці люди, які, як ви кажете, валять і валять в сторону Бахмута, як вони споряджені? Чи вистачає у них всього необхідного для ведення цих штурмів? Бо їхні втрати шалені, як ми розуміємо, і не завжди їм вдається, як то кажуть, з убитих або скалічених, яких вони не забирають на полі боя, забрати там елементарне екіпірування. Чи вистачає у них зараз от цього елементарного? Там є різні підрозділи, так як і було вагнерів, тих недобитків, яких зараз згребли в кучу в одну, кинули в останній бій. В них є різні, так би мовити, градації цих недовійськовослужбовців. Є в них ті, які йдуть з залізними касками, можна сказати, без броні, або з якоїсь там дуже примітивної, знаєте, цієї залежної ржавої радянської. А є в них дійсно гарно обмундировані, так би мовити, солдати. Ну, це більш вже ті підрозділи, які для більш серйозних операцій. Ті, що йдуть на штурми, перший, ну, в суті, перший, там і другий частковий ешелон, це, як правило, гарматне м'ясо, яке обмундировано погано. Та все ж, наголошую на тому, що це не всі такі. Є в них дійсно гарно споряджені, на жаль, є в них гарно споряджені, скажімо так, особи, які пруть і лізуть, та їх більш притримують на серйозніші операції. Угу. Бронетехніка, чи залучають вони її для штурмів, чи все ще притримують, з якою метою? Знову ж таки, це підрозділ від підрозділу залежить, який починає якісь рухи. Деякі рухаються без підтримки військової техніки, деякі рухаються з великою підтримкою військової техніки. Там я чув заяви, що кацапи вже говорять про те, що будуть з далеких тилів глибокого консервування знімати Т-54, Т-55 танки. Ну, деякі з них вже їдуть в напрямок України. Ну, це погано, це однозначно погано. Я коротка характеристика. Якщо його порівнювати з танками, які мають надатися нам, в найскоріший час, і сподіваюся, що якнайшвидше це відбудеться, там, типу «Леопард», то, відповідно, вони ніякої критики не тримають. Та все ж для нашої піхоти навіть Т-54, Т-55 – це, ну, це велика проблема. Адже питання в тому, що кількість в кацапів, їх тисячі цього старого ржавого барахла. Але воно, як правило, воно броньоване, воно стріляє на декілька кілометрів, невлучно б'є, та все ж стріляє. Для піхоти, для нашої, це величезні титанічні зусилля з приводу їх стримування. Угу.
Якщо говорити про висоти, які можуть цікавити росіян довкола Бахмута, чи намагаються вони просуватися, і як це впливає на, не знаю, розширення оцих от кліщів, які Бахмут вже зараз охоплюють? Ну, кацапи намагаються перти з декількох напрямків. Мова ж не йде тільки про те, що вони штурмують тільки моба. Вони намагаються обійти із півночі, намагаються обійти із південних околиць. Ми з батальйоном «Свобода», перебуваючи в зоні, були якраз на південних околицях міста, стримували той натиск. Скажу так, великих успіхів у кацапів там немає. Намагання величезні, втрати в них там величезні. За кожну якусь свої припідносять вони там просування, які там мізерні, припідносять як величезні якісь успіхи. Це, ну, це так не є. Вони кладуть за кожний якийсь там посадочку, абсолютно нестратегічну, сотні своїх цих шакалів бойових. Українська армія зараз б'ється там криваво. І хлопці з 4-ї бригади, і ми, перебуваючи там, ми дуже багато кого там знищили. А все ж таки, намагання кацапів величезні. Пане Романе, чи є, можливо, у вас якась інформація про зараз актуальний статус підприємства «Азом»? Були деякі обережні, скажімо так, неприємні новини про те, що росіяни могли би частково, принаймні, взяти під контроль цей промисловий комплекс. Взагалом, наскільки їх базування саме в промзонах і на заводах ускладнює роботу сил оборони? Ситуація і лінія зіткнення, вона дуже динамічна. Те, що виглядає на ранок по одному, на вечір може виглядати по-іншому. Звичайно, ворог у промзоні – це велика проблема, адже вибити з неї доволі складно, так як там є дуже багато місць, де можна заховатися, укритися і так далі. І відповідно, якщо це промка, то і бетонні конструкції там кріпші, ніж ну, звичайні якісь там будови, чи то, якщо це ми говоримо про приміські населені пункти, ті, що поряд з Бахмутом, що це забудова там одноповерхова чи то двоповерхова. Тому, власне, вони намагаються якимось чином там кудись пробратися. Це неприємна ситуація. Сказати з приводу того, що там конкретно зараз відбувається, дуже складно. Адже ще раз повторюся, лінія здійснює дуже динамічна, і робити будь-які висновки зараз ще зарано. Наостанок, пане Романе, якщо комплексно дивитися на весь наш Східний фронт, дуже довго і досі залишається найгарячішою точкою саме Бахмут, за різними оцінками. Але все частіше кажуть, що Авдіївка може стати другою фортецею нашого Сходу. Чи вистачить потужності, злагодженості, розумових здібностей, і майстерності військової нашого ворога за, знову ж таки, вашими прикидками, здійснити щось із Авдіївкою, можливо, в інших локаціях Донецької області? Ну, в будь-якому випадку ворога потрібно знищувати, ворога потрібно ненавидіти, але ворога не можна недооцінювати. І ми маємо бути готові, і маємо, відповідно, і вибудовувати лінію оборони, і в той же момент готуватися ще й до нашого анонсованого наступу, що, відповідно, зараз і робить і багато підрозділів, і ми з батальйоном «Свобода», в тому числі, зараз на злагодженні, цим же ж і займаємося. І я щиро сподіваюся, що кацапський наступ, те, що зараз відбувається, він захлинеться, вони доточать свої зуби, сточать свій бойовий потенціал, а ми ж, в свою чергу, навпаки, наберемося. До нас дойде наше анонсоване те, що нам обіцяли, озброєння в достатній кількості для того, щоб ми змогли якісно і гарно вдарити і штурманути, ну, мінімум це до кордону. Плюс, відповідно, погодні умови будуть сприяти нам на руку. І ми дійдемо, ну, це мінімум до кордону, а там далі будемо чекати наказу і діяти згідно наказу.